Московські паспорти на Донбасі. Як Путін готує вторгнення? Вітаю товариство! Слава Україні! Сьогодні говоримо про громадянство. А саме про видачу московських паспортів мешканцям окупованих територій. Навіщо Московія робить це? Чим це загрожує Україні? І як нам протидіяти цьому? Розберемося. За порядком. Недавно, Міністерство внутрішніх справ Московії оприлюднило ось яку інформацію. За останні два роки московське громадянство отримало майже 530 тисяч жителів окупованого Донбасу. Ви вдумайтеся, це більше, ніж півмільйона людей. Український уряд, до речі, взагалі говорить про е, 600 тисяч. Однаково число величезне. Це для розуміння в два з половиною рази більше, ніж становить населення таких обласних центрів, як Івано-Франківськ, Тернопіль чи Чернігів. При цьому Кремль уже заявляє, що до кінця року планує збільшити кількість виданих паспортів у два рази, тобто довести кількість граждан Російської Федерації на Донбасі до мільйона осіб. А це дуже небезпечно. Бо Московія вже робила так. На початку 2000-х в Абхазії і Південній Осетії, пригадуєте? За кілька років майже всі мешканці цих регіонів Грузії отримали московські паспорти. І знаєте, до чого це привело? До речі, авторитетна міжнародна комісія, яка розслідувала обставини війни, на південному Кавказі визнала агресію Московії обґрунтованою у серпні 2008 року. І це факт. Бо Московія, вдумайтеся, захищала своїх громадян, як вони кажуть, саєчистинікав защищалі. Те саме вони готують і нам. Роздаючи московські паспорти мешканцям Донбасу, Путін намагається легітимізувати. Окупацію цієї української території, а ще створює підстави для легітимного прямого військового вторгнення на решта території України. Для вторгнення, яке стурбована Європа, пізніше також визнає обґрунтованим. І знаєте що? Ми з вами ще й заплатимо за все це за цю всю вакханалі. Всі ці новоспечені московські граждані, всі ці зрадники, колаборанти до цього часу ще є громадянами України. Вони досі отримають пенсії з нашого бюджету. Вони досі користуються пільгами за наш рахунок. Вони досі мають можливість навчатися в наших університетах. Та ще й поза чергою. Вони досі голосують на наших з вами. Парламентських, президентських і місцевих виборах. От прекрасно влаштувалися. Тут в них український паспорт, щоб користуватися усіма благами і пільгами, а там московський, щоб влаштовувати нам диверсії. Так московити, згадайте, і в Криму робили. Спочатку роздавали свої паспорти усім охочим. А потім, після анексії, взагалі всіх автоматично визнали своїми громадянами. Товариство час зупинити цей колабораціонізм, час визначитися. Або, або, або ви громадяни України, або ви громадяни іншої держави, або ви любите і захищаєте цю країну, або валіть за поребрик. Саме тому народний депутат від Свободи Оксана Савчук підготувала та зареєструвала в парламенті свободівський законопроект 5822 про автоматичну втрату громадянства тими особами, які добровільно, я підкреслюю, добровільно набули громадянство Московії. І це законопроект миттєвої дії. Якщо його буде проголосовано і втілено в життя, колаборанти з московськими паспортами більше не зможуть витягувати гроші з бюджету України, а відповідно і з ваших кишень, товариств. А всілякі там аксіонове не те, що в нардепи піти, а й на будь-яку участь в українській політиці не зможуть претендувати. Що думаєте, товариство? Пишіть в коментах, підписуйтеся на цей канал. Ну, звісно, якщо хочете знати правду. Слава Україні!